Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На платформі iGov створені нові послуги для Луганської області. На Луганщині запровадили ще 4 опорні школи. У Рубіжному презентували вуличну систему відеонагляду. З метою створення умов для досягнення європейських стандартів якості послуг, відкритості та прозорості діяльності органів державної влади, на платформі iGov створені нові послуги для Луганської області. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. На сьогодні є домовленість про підключення послуг про внесення деяких заяв, зокрема про наявну вільну земельну ділянку, вільну виробничу площу та інвестиційну пропозицію. Водночас, по мірі надходження пропозицій по впровадженню електронних послуг, їх перелік буде доповнений. На Луганщині запровадили ще 4 опорні школи, повідомляє прес-служба ЛОДА. Так, у Міловському районі опорним закладом обрано гімназію з 2 філіями – Калмиківською та Стрільцівською загальноосвітніми школами 1-2 ступенів. У Станично-Луганському районі статус опорного надано Теплівському навчально-виховному комплексу, до якого здійснюється підвезення дітей з 3 сіл. Крім того, прийнято рішення про надання статусу опорного закладу Нижньовільхівському навчально-виховному комплексу з філією у Плотинському НВК. В Кремінському районі також визначено опорний заклад – Краснорічинську загальноосвітню школу 1-3 ступенів, до якої підвозяться діти з 4 населених пунктів. Загалом в Луганській області функціонують 8 опорних шкіл з 15 філіями, де навчаються 2584 учні. Сільгоспвиробникам Луганщини представили новий інструмент кредитування – аграрні розписки. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Презентація відбулася у рамках проєкту «Аграрні розписки в Україні», який за 3 роки вже впровадили у 8 областях. А найближчим часом у районних центрах Луганщини заплановано провести навчальні тренінги для місцевих агровиробників цього питання. Зауважу, аграрна розписка – це інструмент фінансування, за допомогою якого агровиробник має можливість отримати кредитування як товарне, так і фінансове, під заставу майбутнього урожаю. У Рубіжному презентували вуличну систему відеоспостереження, яка була встановлена в рамках проєкту «Безпечне і комфортне місто». Про це повідомляє перша полоса. Реалізація цього проєкту дозволить жителям і гостям Рубіжного почувати себе більш захищено, адже його цілі – охорона важливих об'єктів і комунального майна міста, зниження рівня злочинності, оперативне реагування на нетипові ситуації і запобігання вчиненню правопорушень. Зауважу, Рубіжне стало одним з 13 міст України, які заклали основу безпечного і комфортного життя в рамках проєкту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.